У Миколаєві почали відновлювати сквер «Серце міста», який найбільше постраждав від обстрілів російських окупантів у порівнянні з іншими зеленими зонами. У парку планують замінити тротуарне покриття і відновити технічне приміщення фонтану. Скільки часу треба на відбудову улюбленого місця відпочинку миколаївців, дізнавалися мої колеги. Місце, у якому завжди багатолюдно, так миколаївці зазвичай говорять про сквер «Серце міста». Минулого року, коли Миколаїв був під постійними обстрілами російських окупантів, зелена зона сильно постраждала. Сьогодні ж комунальники почали відновлювати сквер. Відповідно до укладеного договору передбачається це відновлення плиткового покриття, це відновлення благоустрою і це здійснення ремонту в тих приміщеннях, які знаходяться в цьому об'єкті, оскільки після потрапляння ворожої ракети також там були певні пошкодження. Наразі підрядна організація вже почала замінювати тротуарне покриття. Далі за планом відновлять технічне приміщення фонтану і наостанок подбають безпосередньо про благоустрій. Роботи планують закінчити до початку червня, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства. Підрядник надав графік виконання робіт. Зараз він працює саме в рамках цього графіку. І ми очікуємо, що роботи будуть завершені до 1 червня. Єдине, що треба розуміти, що там є певні пошкодження мереж, то постійно якісь випливають фактори, які трохи затримують ці роботи. Але так працюємо, і відповідно підрядник старається зробити все в належні строки. Прокоментували в установі і акт вандалізму, який стався минулого тижня. В і так багатостраждальному сквері «Серце міста» невідомі скинули велику гранітну кулю, побили гранітні сходи та частину огорожі. На інцидент одразу ж відреагував мер міста Олександр Сінкевич і заявив, що виплатить 10 тисяч гривень тому, хто здасть вандалів. Водночас розслідування почала й поліція, однак поки результатів немає. На сьогоднішній день ми не можемо встановити конкретних осіб, які причетні до цього. Але ми зразу ж, це здається було в п'ятницю, ми зразу виїхали на місце, побачили ті пошкодження, які там були спричинені такими діями. Відповідно, написали заяву в поліцію, поліція склала відповідні матеріали, тобто порушено кримінальне провадження. Зараз ми активно займаємося пошуком свідків тих людей, які могли щось бачити або якісь мають якусь інформацію стосовно осіб, які ці вчинили. Дуже сподіваємося, що все ж таки ми знайдемо цих осіб і зможемо притягнути їх до відповідальності. Загалом у планах департаменту житлово-комунального господарства і відновлення інших об'єктів, зокрема багатоповерхових будинків, які теж постраждали внаслідок обстрілів з боку російських окупантів. Роботи попереду чимало, однак в установі переконані і відновлять зруйноване, і збудують нове. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.